Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні в нашій студії миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Я вас вітаю. Добрий вечір. Безпосереднім приводом для сьогоднішньої зустрічі є рішення Одеського обласного апеляційного суду, котре наприкінці минулого тижня закрило справу щодо за позовами про відсторонення такі Олександра Сінкевича від посади міського голови. Це рішення, нагадаю, було прийняте міською радою на початку жовтня минулого року, а 2 квітня суд Центрального району Миколаєва це рішення відмінив і таким чином поновив Олександра Сінкевича на посаді. Він відтоді, майже відтоді, трошки пізніше так, повернувся до виконання своїх обов'язків. І ось днями суд другої інстанції так само, можна сказати, побічно, але підтримав Олександра Сінкевича, тобто закрив справу. Це можна вважати перемогою? Чи все ж таки касація буде? Ну, я особисто не знаю, які думки є у апелянтів. Насправді, 5 жовтня мене було відсторонено від посади рішення Миколаївської міської ради. Я звернувся до суду. Я скаржив, що це рішення як незаконне. Насправді, Миколаївський районний суд у центральному районі виніс у квітні місяці рішення, що дане рішення Миколаївської міської ради було незаконним. Після цього Миколаївська міська рада могла оскаржити це рішення в апеляційній інстанції, тобто в Одеському апеляційному суді, окружному апеляційному суді. Проте міськрада не вийшла з рішення. Як орган? Як орган. Як орган, орган, який є колективним, тобто прийняти рішення щодо апеляції стосовно цього, уповноважити якусь особу і надіслати її до суду. Цього рішення не було прийнято, проте 4 депутати вирішили це зробити особисто і подали в апеляцію свої апеляційні скарги. 2 депутати в процесі розгляду відізвали свої апеляційні скарги, тому що так вважали за потрібно, чи може тому, що вважали на те, що місто все ж таки повинно розвиватися, а не займатися політичними дрязгами. 2 апелянти залишилися, це відомі депутати Сергій Ісаков і Ростислав Філєвський. Проте в апеляційний суд розглянув їх апеляційну скаргу. Засідання було, там, не пам'ятаю, здається, 4 чи 5. Засідання тривали дуже так гаряче. І в процесі суду суд визначив, що вони, ці особи не є такими, що відповідають за всю міськраду. Тобто вони не є суб'єктами подання цієї апеляції. Угу. Тому вона була відхилена. Тобто виходить так, що рішення було навіть не по суті позову, а просто за фактом того, що вони не є Ми подали клопотання про те, що вони не є, вони не представляють інтереси Миколаївської міської ради. Все, що стосується взагалі всієї цієї справи, мені здається, що ті півроку, коли місто було без міського голови і наслідки цієї відсутності, вони значно трагічніші для міста і взагалі для, в тому числі, і для депутатського корпусу, ніж для мене, як для особи. Тому я думаю, що я звернувся на першій сесії, яку я вів, до депутатського корпусу з проханням, і з пропозицією, давайте працювати на місто, давайте приберемо ці політичні амбіції і почнемо працювати в напрямку створення інфраструктури в місті, створення умов для життя в місті. Я думаю, що у нас буде ще час, і ми пройдемося обов'язково по міських проблемах. У нас є вже дзвіночок, я навіть ще не встиг оголосити, нагадати про номер телефону. Будь ласка, слухаємо вас. Є вопрос к Олександру Сергеевичу. Будь ласка. Я живу на Намиві. Вернее, в лісках між Намивом і Первым КП. Вот я хочу вас попросить, Саша, я старый человек, сделайте, пожалуйста, так, чтобы от нас, с лісков, с Намыва, ходил троллейбус на воинскую часть, на кладбище. Потому что я задавала такой вопрос начальнику транспорта дважды. Он говорит, мы рассмотрим, но никто ничего не делает. Поэтому я очень обращаюсь к вам и прошу вас, как сына, сделать. Не кладите, пожалуйста, трубку, оставьте ваш телефон в студии, мы с вами свяжемся и постараемся этот вопрос отработать с управлением транспорта. Будьте добры, оставьте, пожалуйста, ваш телефон, с вами свяжемся.
До речі, це питання кілька разів порушували, коли у нас був прямий ефір перед традиційним днем поминальним. Напередодні буквально люди дуже-дуже жалілися, що не можуть доїхати до військового кладовища, там, де у багатьох, мабуть, поховані рідні. Проблема останнього часу, вже майже епопея, пов'язана із департаментом житлово-комунального господарства. Мабуть, найбільш таким резонансним стала передача, вірніше, підписання 900, якщо не помиляюсь, так, договорів із фірмою, яка начебто не зрозуміла, звідки взялася, в Миколаєві. І навколо цього не лише скандали розпочалися, але ще є і кадрові наслідки. Так? Невеличкий сюжет запропоную від наших колег зі служби новин. На позаминулому тижні під час сесії ви таким чином із депутатами дискутували, можна так сказати, так, саме на тему одного з керівників. Якщо це можна так назвати. Так, тему одного з керівників департаменту житлово-комунального господарства. Будь ласка, сюжет. В каком статусе на сегодняшний день находится господин Репин? Уволен ли он занимаемой должности или продолжает исполнять свои обязанности? Для того, чтобы его уволить, нужно провести ряд процедур, в том числе работу тимчасово контрольної комісії, яка була створена на цій сесії. Треба провести роботу, треба провести, зробити висновки, і на базі цих висновків можна буде прийняти будь-які рішення. В будь-якому іншому разі це рішення буде незаконним. Після такої заяви мера депутати попросили перерву, щоб голови фракцій та комісія з питань гласності провели спільну нараду. Її результатом стали 6 проєктів рішень, де конкурс на управляючу компанію було названо незаконним. Крім того, депутати поставили вимогу звільнити Олександра Репіна. Я не можу вам сказати, який час мені потрібен, щоб звільнити того чи іншого працівника органів місцевого самоврядування, директорів КП і так далі. Все це повинно йти за процедурою. Створені тимчасові контрольні комісії. За результатами роботи цих контрольних комісій потрібно мені отримати інформацію. За результатами звернення до правоохоронних органів мені потрібно отримати інформацію. І на базі цієї інформації прийняти свої рішення. На сесії було прийнято рішення створити цю робочу групу. Рішення сесії підписано чи ні? Я очікую закриття сесії і підпишу всі ці рішення. Я зобов'язуюсь не ветувати жодного з цих рішень. Олександр Федорович, тут не то, що день. Кожна секунда на счету. Якщо ви пам'ятаєте, то після того, як був підняв цей питання на сесії, профільний чиновник, господин Репін, поїхав до себе на роботу, забарикадувався там. Що він робив з документами, неізвісно. А вже пройшло 2 дні. Тоді, учитывая ваше довір'я юридичному департаменту, я прошу... Надайте мені, будь ласка, проєкт рішення, про який каже Ігор Сергійович, я його зараз тут підпишу. Проєкт рішення СГС 083 про ситуацію, що склалася в зв'язку з проведенням конкурсу з призначення управителя багатоквартирних будинків міста Миколаїв та про відсторонення від виконання посадових обов'язків заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради, начальника управління житлово-комунального господарства. Коштів, які може статися унаслідок неголосування земельних питань. Підписав. Олександра Репіна тимчасово відсторонено з займаної посади. З 18 липня він перебуває у відпустці. Ну, а буквально цими днями продовжилися так кадрові рішення в департаменті житлово-комунального господарства. Яка там зараз ситуація і про яке розслідування йдеться, зокрема, у вашому наказі? Ну, дивіться, по-перше, Олександр Репін сьогодні не відсторонений від перебування на своїй посаді. Він знаходиться сьогодні у відпустці. Це насправді, здається, на лікарняній відпустці. Справа в тому, що хотів би сказати про сесію Миколаївської міської ради. Миколаївська міська рада не може собою підміняти інші органи. Вона не може підміняти собою правоохоронні органи чи суд для того, щоб сказати, той чи той виконав чи вчинив ті чи інші кримінальні дії.
Тому, коли ми рішення міськради робимо, що хтось там повинен там понести відповідальність, я завжди кажу, хлопці, є поліція, є прокуратура, нехай вона нам надасть інформацію щодо вчинення того чи іншого кримінального вчинку. Все, що стосується цього конкурсу, я вважаю, що воно все це дуже заполітизоване, різні політичні фракції, партії взяли собі це на щит, як то кажуть, і займаються питаннями щодо законності чи незаконності. Це називали найбільш відвертим взагалі проявом корупції. Ну, це все, як то кажуть, значить, є в нас НАБУ, є в нас прокуратура, є в нас все, працюйте, як то кажуть. Сьогодні ми відкриваємо ринок надання послуг. Сьогодні ми можемо казати про те, що будуть створюватися нові управляючі компанії, і ера узурпації комунальних послуг ЖЕКами, вона вже давно канула у літо. Хочу нагадати всім, що сьогодні в центральному районі, бо це йшлося про Інгульський там район і Корабельний район, що в центральному районі є ТОВ «Центральний» і ТОВ «Турбота», які вже давним-давно робляться на базі некомунальних ЖЕКів. Це товариства з обмеженою відповідальністю. Вони обслуговують житловий фонд і, на відміну від комунальних ЖЕКів, не отримують з державного, мається на увазі, з нашого місцевого бюджету, копійки на свою роботу. Тобто вони ефективні, вони економлять, вони тримають нормальний менеджмент, який управляє власними коштами, а не коштами міста. Тому в них все виходить неефективні. А сьогодні я отримав інформацію, що ЖКП «Південь» заборгував вже нашому комунальному підприємству «Миколаїв Комунтранс» 500 тисяч гривень. Де, як це називається? Це нормальна робота, ви вважаєте? Я вважаю, що ні. І потрібно, люди страждають, людям не подобається, проте люди мають використовувати ці послуги. Іншого боку, працівники, які працюють в цих ЖЕКах, вони не мають альтернативи, бо немає цього ринку. Тобто, якщо б якась компанія зайшла і презентувала їм можливість заробляти більше коштів, вони б це зробили. А проте немає альтернативи. І цей конкурс, він створює якраз цю альтернативу. У нас є дзвіночок знову. Будь ласка, слухаємо вас. Да. Александр Федорович. Да, здравствуйте. Я бывший начальник отдела транспорта, связи и телекоммуникации города Николаева. Сейчас я уже глубокий пенсионер, живу в Терновке. Я читаю Северновскую постоянно и смотрю, что вопросы по Терновке, по транспорту не решаются. В каком плане? Потому что Терновка такой же отдаленный поселок, как и Большая Корениха и Матвеевка. Вот. Но в Терновке преимущество, вот эта северная часть, которая, там можно троллейбусом выбраться, но та, которая возле трасса Маяка, оттуда выбраться тяжело. Желательно, чтобы так же само было запущено большие автобусы, где-то 3-4 автобуса, чтобы они работали по графику, там через 20-30 минут, или сколько там. А между ними пускай работают маршрутчики. Но самое главное, они должны работать от парка, утром путевку, медика, механика, вот, с 6 до 2. Пришел, сдал выручку, сдал путевку и получил зарплату. Следующая, вторая смена заступает там с 2 и до которого, до 10, допустим. Вот. И тогда это нормально будет отслеживаться, и зарплата будет нормальная, не теневая, как сейчас. Потому что я называл это и тогда, и сейчас это бордюрные директора, которые никакого отношения, ни понятия никакого не имеют, вы понимаете? Вот. И руководят такими вот транспортными предприятиями. Пускай купят свои машины и образуют парк. Но они ничего своего не имеют и работают в таком плане. Но я еще раз говорю, обратите внимание на Терновку, особенно на ту часть, которая от трасса Маяка и сюда работает, потому что в центре Терновки уже не уедешь. Дякуємо, дякуємо, вас почули. Ну, спочатку коротенько відповісти, а потім у нас буде ще питання по транспорту. Ну, во-первых, хочу вам сказать, что да, вопрос Терновки известен и горячий. Депутат Алексей Александрович Лепешев постоянно этот вопрос поднимает на всех комиссиях, которые касаются транспорта. И сегодня, вот сегодня мы провели вскрытие предложений по поставке автобусов средней вместимости от компании МАЗ для города Николаева в количестве 10 штук. Первоначально мы планируем эти автобусы части, ну, там, или все из них будут запущены в микрорайон
Матвеевка, в связи с тем, что данный микрорайон сегодня очень сложно обслуживается другим предприятием, ну, как бы планировалось. То есть мы еще сейчас делаем транспортную стратегию, мы делаем транспортные, изучаем пассажиропоток и так далее, и, конечно же, мы должны в конце получить документ, который будет регламентировать, сколько нам нужно транспорта, сколько людей нам нужно вывести с тех или иных районов. Это важный момент, когда сами эти автобусы могут сделать. Сегодня, если мы говорим о тех 10 автобусах, которые мы хотим приобрести в лизинг, не дожидаясь кредитных проектов Европейского инвестиционного банка и ЕБРР, мы говорим о лизинге с компанией «Укрэксимлизинг». Если все будет нормально и депутаты поддержат эту инициативу, то уже где-то в марте мы сможем получить эти автобусы. Угу. Кроме того, сейчас мы работаем над, уже создается предприятие «Николаев Транссервис», которое предприятие, которое будет заниматься как раз автобусными перевозками. И в этом смысле это предприятие будет в том числе и заключать договора с водителями, у которых владеют своим транспортом. Действительно, там будет находиться механик, действительно, там будет находиться медик, который будет проверять их для того, чтобы выпускать их из депо, ставить им отметку. И вся эта работа будет происходить под началом коммунального предприятия. Сегодня эта работа идет, и если мы нормально все сможем сделать, то уже весной получим первые единицы транспорта. Параллельно мы работаем по кредиту Европейского инвестиционного банка, где планируем закупить большое количество автобусов большой вместимости. Мы ще повернемося до транспорту, але є знову дзвіночок, потім зробимо невеличку перерву. Будь ласка, слухаємо вас. Я по такому вопросу. Вот на Намыв ходит 83-й автобус, такой лайнер, мы его называем «Призрак», который приходит, ходит, может быть, раз в день или два, и его нет, и он идет пустой. Почему? Абсолютно практически пустой. Потому что никто не знает, где его остановка, никто не знает, когда он появится. Просто его ж никогда нет. Появился, так пассажиры не могут надеяться, что, ага, я буду, в это время будет автобус на этой остановке, мы сядем, он был бы загружен. Он ходит пустой. Ты представляешь, сколько бензина, я представляю, сколько бензина уходит, пустой абсолютно. И заходят пенсионеры, требуют у нас копию пенсионного свидетельства, и... Я 83? Представляю, как уже говорили. Мабуть. Потом его делают ксерокопию, показывают, что мы ездим. Який номер маршрута? Но в самом деле никто не ездит это. Вот, и он ходит пустую. Теперь по 86-му мы не можем доехать. У нас ни дачи, ни коттеджи, а дачные участки. Мы, пенсионеры, трудимся так горько на этих дачах, назовем их дачами, а с проблемы с 86-м, он может прийти на полседьмого и потом переменить, на 8 часов пойти, и пенсионеру нам по льготному никто не берет. Городские бывают берут под нам по пенсионному, троллейбус, трамвай берут, никаких проблем, а вот 86-й, 3 человека, люди приходят. Дякуємо, дякуємо. Ну, тут ми здогадуємо, що 86-й – це не міського формування, так, автобус? Ну, скоріше всього, так, це маршрут, який між пригородний, тому дійсно є така тенденція з тим, що пригородні маршрути нам, на нас не орієнтуються, на горосполком, і не прислушуються к нам. У всякому випадку, мені було приємно слухати, що городські хоч іноді беруть пенсіонерів по пенсіонному безплатно. Що стосується транспорту, сьогодні це одна з трьох проблем, яка, ну, скажімо, крайне важна в місті Николаєві, по мнению і по останнім дослідженням, опросам в городе Николаеве. Что касается 83-го, как и других маршрутов, к сожалению, в городе Николаеве сегодня нет ни одного автобусного маршрута, который бы был коммунальным. То есть, в частности, такой, которым бы мы разбирались и рассчитывали, как он должен ездить, как у него должно быть использование того же топлива. Но все перевозчики, они должны выполнять условия договоров. А там, напевно, прописано. Так и есть. Так и есть. На самом деле, у каждого из них есть в договоре количество транспорта, средств, которые не должны быть, их график, гараж, и так далее. Ничего. Но в связи с тем, что очень долго у нас не повышался тариф, количество автомобилей на маршруте не соответствует заявленным
ну, заявленному количеству, которое было при проведении конкурса. Сегодня мы также понимаем, что количество транспорта немного увеличится, потому что с повышением на 1 гривну часть автобусов вернулась с междугородных перевозок на городские. Что касается вообще улучшения, ну, тотального, то это возможно всего лишь только тогда, когда транспорт станет коммунальным или начнет работать, и мы сможем работать и контролировать транспорт, который будет с нами работать как с коммунальным предприятием. На сегодня ведется работа, как я уже только что перед этим сказал, для создания именно такого предприятия, которое будет заключать прямые договора и работать с возчиками, с отдельными водителями, а не с предприятиями. Для того, щоб можливо закрити тему транспорту, зараз невеличкий відеосюжет запропоную. Автобуси саме білоруського виробництва МАЗ вже в багатьох містах в Україні закуплені, ходять по маршрутах і, ну, в принципі, начебто люди задоволені. Невеличка нарізочка в сюжеті із трьох міст – Кропивницький, Київ і Житомир, де ці автобуси вже є. Вони розраховані на 100 пасажирів, оснащені відеокамерами, GPS-навігаторами. Чим ці автобуси ще додатково обладнані, є звукове супроводження назв зупинок як в салоні автобуса, так і зовні. Тобто, коли автобус під'їжджає до зупинки, особи, які мають вади позору, які не можуть побачити, який саме номер маршруту під'їхав на зупинку, вони за допомогою цих звукових пристроїв, які обладнані зовні салону, також чують, який це автобус, маршрут приїхав, та чують, яка це саме зупинка. Маршрут номер 111Б. Містом автобуси курсують з 6 ранку і до 11 вечора. Ці автобуси, вони вироблені в Білорусі. Двігун німецький, Mercedes-Benz, також ходова трансмісія іноземна. Тобто вони відповідають на сучаснішим вимогам. Андрій за кермом нового автобуса вперше. До цього працював на маршрутках. Переважно їздив на газелях. Відмінність в чому полягає? Це машина велика, шикарна, габаритність її теж потрібно відчувати. Але газель – це вже відживший варіант. Ну, поки що зручно, як буде далі, не знаємо. Побачимо. Поки що нам подобається все. У порівнянні з маршрутками, які от їздили? Так, звісно. Тут і з колясочкою можна заїхати. І, ну, зовсім друге, а то їдеш, вона розсипається на ход. Взагалі мені подобається, він більш зручніший, більш. І навіть на вході мені дали білетик. Це, напевно, і за вас. У нас є дзвіночок. Довго чекав глядач. Будь ласка, слухаємо вас. Алло. Так, добрий вечір, Олександр Федорович. Здравствуйте. Вас беспокоит знакомый вам Мамедов Айдин Ульевич, участник боевых действий. У меня такой вопрос касательно транспорта. Возможно ли возобновить или же маршрут 27 в районе Кирова по Новому Троицку, или же улучшить маршрут 7, который вот через Троицку на Херсонское выходит, и хотя бы часов до 9 вечера? Что невозможно добраться. У нас такой район, вот район Вилама, вы знаете, да? 182 и то до 8 максимум, и через Мира, ну, долго. Можно ли решить этот вопрос как-то? Это первое. И второе, возможно решить как-то кардинально, касательно участников боевых действий, инвалидов войны и так далее, чтобы, ну, не кривились, честно говоря, водители. Если положено, значит, пускай спокойно ведут. В других городах, сколько я ездил, спокойно, нет вопросов. Показал, прошел и все. Дякую. Да, вот это. Спасибо большое. Дякую. Вы знаете, что касается действительно участников боевых действий, пенсионеров и других льготных слоев населения, действительно существует такая тенденция, связанная с тем, что, ну, конечно же, водители хотят заработать больше денег, а количество зарабатываемых денег зависит от количества провезенных пассажиров. И, конечно, каждый пассажир-льготник для этих водителей, он просто, ну, скажем, утраченные 5 гривен. Что касается
изменений. Я не сильно верю в то, что наши уговоры, наши просьбы, наши требования возымеют какое-то действие на водителей. Хотя на самом деле мы штрафуем за это, мы наказываем за это, мы расторгаем договора. Сегодня, пока мы не получим наш коммунальный транспорт, я надеюсь, что до конца года мы получим уже исправленные, ну скажем, предложат нам новую транспортную маршрутную сеть и количество автомобилей, необходимых для провезения, для перевозки тех граждан, которые находят, живут в тех или иных микрорайонах. Только после этого и только после поступательного внедрения нашего коммунального транспортно-автобусного в жизнь николаевцев, только после этого мы сможем что-то контролировать и давать качественную услугу. Пока сегодня работа с маршрутками не дает никакого результата, хотя, откровенно говоря, ну, давление осуществляется на них неимоверное. Но надо признать, что в последнее время они стали хоть как-то адекватно реагировать на наши замечания. Что касается 7-го маршрута и 27-го, давайте я уточню эту информацию по результатам сегодняшней передачи, попытаюсь сделать какой-то в Фейсбуке там, или в газете информацию, дам по транспортной теме, по маршрутам и так далее. У нас залишається одна хвилина приблизно. Ну, тоді вже не будемо переходити на будь-яку іншу тему з транспорту. Ми не так давно і в цій студії згадували про стан мостів миколаївських. Дуже стисло. Чи є перспективи їх відремонтувати? Чи є можливості співфінансування хоча б? Сьогодні перспективи примарні, бо насправді, ну, Інгульський міст, він насправді був нещодавно проведений ревізію електронної електричної частини, тобто там замінені два двигуни, які підйомники, тому сьогодні він підіймається дуже, ну, швидко, швидше набагато, чим це було раніше. Щодо Інгульського, щодо Варварського мосту, він знаходиться зараз за висновками експертів в аварійному стані, тобто стан є аварійним і взагалі-то потрібно його перекривати. Сьогодні ми його використовуємо, іде до того, що ми будемо забороняти проїзд великовантажного транспорту по Варварівському мосту. Що стосується його подальшої долі, сьогодні замовлено проєктну документацію. Після розробки проєктної документації і проходження всіх експертиз, ми будемо мати можливість розуміти, скільки це коштує і скільки це треба робити. За результатами ми будемо звертатися до державного бюджету, до Мінрегіонбуду, до Міністерства транспорту, інфраструктури щодо фінансування, бо не дивлячись на те, що цей мост знаходиться на балансі міста Миколаєва, він є частиною артерії на рівні держави, тобто державної дороги, і насправді його існування, воно є частиною життя міста Миколаєва. Бо Варварівка – це не просто якесь селище, це частина центрального району міста Миколаєва. Тобто ми не можемо без цього моста жити. Тому, ну і водночас це артерія державного значення. Так, нам потрібно розуміти, скільки це буде коштувати, чи можливо буде відремонтувати цей міст без перекриття його повного. Бо тоді нам прийдеться робити об'їзні маршрути і організовувати річковий транспорт для того, щоб перевозити жителів Варварівки. До речі, річковий транспорт, це додатково було б непогано. Я вам дуже дякую, бачите, сьогодні здебільшого говорили про транспортні проблеми, але, ну, і по дзвінках так само, але проблеми в місті вистачає, отже, будемо бачитись. Дякую вам. Запрошуйте. Дякую. Дякуємо всім, хто був з нами. Побачимось. Дякую.